Вітаю, друзі! Чесно кажучи, було важко, але так як ви просили і казали, що було б корисно побачити процес створення онлайн-кабінету, я показала на прикладі створення онлайн-кабінету для мого сина. Перехід до електронної візи. Коли ви отримали лист запрошення, там буде пряме посилання, переходите на Get Access to Your e-Visa. Для цього вам ще необхідно буде мати телефон, скачати програму, ваше BRP, і телефон, і доступ до пошти вашої. Розпочинаємо. Start now, і у вас запитують, чи ви мали коли-небудь BRP. Відповідаєте так. Наступне питання буде про те, чи ви до цього часу маєте BRP. Так, звичайно, маєте. Якщо загубили, необхідно відновити, бо без нього ви не зможете створити онлайн-кабінет. І саме до кінця цього року ми користуємося фізичною карткою. Тому відповідаємо Yes і переходимо далі. Наступне питання, чи дійсний BRP, нажимаємо Yes і переходимо до створення аккаунту. Create an account. На цій сторінці описується все, що буде вам необхідне. Тут будьте уважними. Я зараз створюю аккаунт для сина, тому я вибрав Someone Else, а якщо ви створюєте лише для себе, ви обов'язково вибираєте Me. І, звичайно, процес буде легшим, ніж при створенні для сина, тому що там більше додаткових запитань. Спершу я буду заповнювати інформацію для сина, а потім уже про мене. А якби я вибрала для себе, то одразу розпочалася б інформація про мене. Тому тут будьте уважними. Так, нажимаємо Someone Else і переходимо далі. Коли ви створюєте аккаунт для себе, ось таких питань не буде. Це вже додаткові питання, адже я створюю аккаунт замість іншої людини. І на цьому етапі мене запитують, хто буде мати доступ до аккаунту. Звичайно, я, до речі, вам зараз теж перекладу всі позиції, ви перечитуєте і обираєте відповідності до вашої ситуації. Так як мій син неповнолітній, йому 8 років, відповідно, вести свій аккаунт він не може мати доступу до нього, тому я вибираю Only Me, тобто я буду мати доступ до цього аккаунту, і, відповідно, потім у мене будуть запитувати саме мої дані для надсилання емейлу та смс. Тому я вибрала Only Me і тепер переходжу до даних мого сина. Ім'я і прізвище. Звичайно, друзі, я буду вирізати деякі дані, тому що там будуть дані мого сина, номери карт, але, надіюсь, все одно поступово етап вам буде зрозумілим. Вводите ім'я, прізвище і переходите далі. Продовжуємо. На цьому етапі у вас запитують про вашу національність. Точніше, не вашу, а зараз мого сина національність. Відповідно, я вибираю Ukraine і переходжу далі. Продовжуємо. На цьому етапі мене просять вибрати документ, за яким я буду підтверджувати свою особу, точніше, особу мого сина. Це буде BRP, тому обираємо Biometric Residence Permit і продовжуємо далі. Далі я ввожу дані, BRP номер і дата закінчення, у нашому випадку 31.12.24 року. І проходжу далі. Наступним етапом запитують дату народження, також вводите і проходите далі. Наступний етап мене попереджають, що необхідно для створення аккаунту для мого сина. Так як я є його представником, він не буде мати прямого доступу, хоча може, там є можливість ввести його пошту і телефон. Але якщо він не має такої можливості, в моєму випадку, я керую його аккаунтом, я ввожу свої дані. Я, звичайно, ось це все вам перекладу, ви собі можете перечитати, про що і конкретніше йдеться мова, і переходите далі до наступного етапу. Ось тут я вже буду вводити свою пошту і підтверджувати її. Мені прийде повідомлення з номером, я його сюди вставляю і переходжу далі для
того, щоб підтвердити вже свій номер телефону. Така ж сама ситуація, приходить код і вставляєте і переходите далі. Наступний етап – це питання про те, хто все ж таки буде керувати аккаунтом. Думаю, у випадку, якби я нажала, що це буде Тимур, то там би попросили б і його дані, але так як я буду керувати, я нажимаю No, і ми будемо переходити до наступного етапу. Я все ж таки перекладу для більшого розуміння. Ось тут пише, ви будете керувати обліковим записом Тимура, тому що він не може самостійно керувати ним. Він не зможе подавати заявки. Так, переходимо далі. Ось тут я повинна підписати декларацію. Декларація про те, що я буду виступати від імені Тимура, але свої права Тимур має незалежно від цього. Також вам перекладаю для більшого розуміння усього. І будемо переходити далі після цього процесу. До цього моменту я вводила дані свого сина, ім'я, прізвище, лише була моя пошта і телефон. Тепер ми будемо переходити до моїх даних про законного представника. Ввожу своє ім'я і ввожу прізвище. Ось тут я буду обирати, хто я є для Тимура. У моєму випадку, звичайно, це перший варіант, законні представники, батьки. Ви, відповідно, вибираєте до своїх обставин. Ця сторінка для підтвердження моїх даних, я їх усі перевірила, вони зверху, просто я вам їх не показую. Ви ж перевіряєте, дивитесь, чи правильно, можна щось додати, так як ви бачите, немає емейлу і телефонного номера мого сина. І продовжуєте. І, як ви можете побачити, мені прийшов емейл, що мій аккаунт створено. Також на цій сторінці описано, що робити далі. А ми з вами давайте будемо входити у створений аккаунт. Вибираємо BRP, Biometric Resident Permit, вводимо номер BRP, ось він відзначений, ви вже усі знаєте з правої сторони. Наступний етап – це дата вашого народження. І тепер вибираєте, як ви будете підтверджувати SMS на номер телефону чи на емейл. Я вибрала повідомлення на номер телефону, мені прийшло, підтвердила і переходимо далі. Пов'язуємо свою e-візу із аккаунтом. Нажимаємо старт і усі ці пункти мають бути заповнені. На цьому етапі займаємося підтвердженням нашої особи, тому вам знадобиться телефон і програма ID-Check для того, щоб сканувати свої біометричні дані. Ось як бачите, вас попереджає, який телефон підходить. Обираєте і продовжуєте. На даному етапі вас попереджають, що необхідно вам скачати додаток. Якщо він уже скачаний, ви будете підключені до нього автоматично. Ось зараз ви побачите назву цього додатку, яким я користувалася. Нажимаєте продовжити, проходите знову підтвердження. Я, як завжди, вибираю телефон, адже мені зручніше. І нажимаю продовжити. Ось. Тут також нажимаємо ОК і починаємо етап уже сканування. Я трішки скорочую, не показую, як я робила саме сканування, адже там, відповідно, видно всі мої дані. Але я думаю, тут все буде зрозуміло, адже показується, як, з якої сторони спершу ви робите сканування і фото. Тому, думаю, на цьому етапі у вас не виникне ніяких проблем. Ось тут саме якраз сканую чіп. Він скоро буде зеленим. Ну що ж, уже усе успішно відскановано, тому переходимо далі до фото. Ваше фото повинно бути, ось є стандарти, які воно має відповідати. Я робила звичайне фото навпроти світлої стіни. Також етап фото пропустила. Зробили фото, продовжуєте далі. Далі ми знову повертаємося до нашого облікового запису, знову по BRP, його номер,
дата народження. Знову у вас буде вимагати, звичайно, код підтвердження по емейл або ж по номеру телефону. Ви, я думаю, вже успішно і швидко зможете пройти ці усі етапи. Надіюсь, друзі, відео для вас зрозуміле. Звичайно, мені необхідно було трішки обрізати, але я думаю, нічого важкого немає і ви зорієнтуєтеся, тому що все необхідно робити по порядку. Ось навіть зараз ми будемо переходити до наступного етапу, воно не дає перейти вперед, вам необхідно заповнити усе по порядку. Ось бачите, перший етап зробили, далі підтверджуємо, яким емейлом до нас будуть зв'язуватися, і переходимо до запитань. Ці security question для того, якщо у разі виникнення якихось проблем, у вас їх можуть запитати. Тому бажано обирати ті питання, відповіді на яких ви точно будете знати відповідь, або ж записуйте їх, зберігайте десь. Ці питання я вже вам не перекладала, я думаю, ви перекладете і розберетеся, яке з них вам буде кращим. Так, після цих питань ми переходимо далі. Далі переходимо на етап подання запиту і підписування декларації. Ось це питання вам необхідно перечитати, можливо, у вас якісь інші умови. У моєму випадку я є батьком або законним опікуном особи, якій не виповнилося 18 років, і я подаю інформацію від її імені. Тому я вибираю і проходжу далі. Ось як бачите. Усе, друзі, ми з вами справилися, подаємо заявку і очікуємо на відповідь по нашій візі, коли ми вже можемо перейти і побачити нашу візу в нашому аккаунті. У моєму випадку це зайняло 2 хвилини, у випадку мого сина 2 дні, тому не панікуємо.